Так, є наживо. Всім доброго дня. Зараз люди приєднуються. 16:00. Так як я казав, я вийду в ефір з Михайлом. Секундочку, чекаємо, щоб вже люди приєдналися, щоб ми вже були не одні в ефірі. Та так, ну що, є одна людина. Всім доброго дня. Сьогодні 3 квітня 2021 року. Виходжу в ефір. Як ви пам'ятаєте, я вчора писав в своєму пості, що Михайла, який зараз біля мене сидить, з СМТ Славська, поліція і служба ревізорна десь в магазині порушили його права. Почалося з того, що він поїхав за продуктами. Потім він був на вулиці, жінка вибігла, казала, що десь її не відпускають товар, щось їм не дають, ну, не дають щось там продати, бо якась там ревізія в магазині почалася. Михайло почав розбиратися, зайшов в магазин уже. Тут почали йому, до нього хамсько відноситись, на його думку, неправильно. Він це все потім фільмував на відеокамеру. В кінцевій на нього склали протокол за маску, де він, до речі, був в масці в магазині. Далі на нього склали протокол за куріння, де він на вулиці курив і не мали на це ніякого повноваження. Ну і склали 173-те хуліганство, десь навіть він був шокований, вчора був суд, але суд дав на доопрацювання в поліцію, що ніби ревізор написала на нього якісь хуліганські дії, що він чинив. Ну що буду, я що буду розказувати, давайте ми послухаємо Михайла, він вам точніше розкаже, згадає цей день, і що будете задавати якісь питання, я буду дивитися в коментарях, можливо щось неясно, будемо питати Михайла, проводити дискусію, будемо розбиратися разом з вами. Далі будемо по-новому, вже я своїми правозахисниками, адвокатами, юристами, будемо по-новому подавати всі органи влади за незаконні, бездіяльні дії працівників поліції, за те, що його права і свободу, і на сьогодні він має, суди має штрафи заплатити, виконавча служба, неприємність. Ну, все так, як нині твориться в нашій державі, поліція творить такий безпреділ, можна так сказати. І я радий, що пан Михайло не здається, звернувся до нас, до мене, ми зараз об'єднуємося, будемо вже завтра приїде Остап Стахів, будемо ставати, ну, вже Михайло приєднається, стане вільним журналістом. Михайло орієнтується в Конституції України, молодець. Ну, і він є чесний, справедливий, розумний. Так що я думаю, що ви зараз його послухаєте і самі все зрозумієте. Так що давайте, слухаємо, Михайло, розказуйте нам. Добрий день, дорогі друзі. У нас відбулася така неприємна справа 18 числа першого місяця. Ми з жінкою поїхали за продуктами до магазину. То жінка зайшла в магазин, а я лишився чекати біля автомобіля і став розмовляти там з уборщицею магазина. Ну, чекав її. Поки я її чекав, через декілька хвилин вона вибігає з магазина. Каже мені, дай мені ще грошей, бо мені там не дали забрати здачу, не дали купити продуктів, а треба було поповнити телефон мобільний. І на це виходить, ну, я тоді ще не знав, хто це. Жінка у гражданській одежі і приходить до мене і каже мені, чому це ви без маски? Ну, я їй пояснив, що так, як я на вулиці, я можу знаходитися без маски. Вона мені тоді на це почала вимагати від мене документи. Я спитався, що на яких підставах. Коли я спитав, на яких підставах, вона мені каже на підставах, що вона поліцейська. Ну, я спробував їй пояснити, що нема такого закону, що вона поліцейська. І є три підстави, на яких можна требувати в людини документи. А вони на це зсилаються, що люди не знають закони. І починають, ну ось, беруть документи в людей, складують якісь протоколи на людей непонятні. Ну, я підійшов до неї, кажу, покажіть свої документи. Вона мене проігнорувала і втікла в склад.
Там був... Поліцейське посвідчення ви просили, так? Так, так, так. Там був з нею поліцейський у формі, Бубнів Назар. Він мені предоставив посвідчення, показав. Ну, я потім вернувся до своєї автомобіля, взяв маску, зайшов до магазина, там у мене є відео, я знімав. Я почав просити її показати посвідчення, на що вона мені відмовила. Я... Це хто? Поліцейська та, так? Поліцейська. Ви вже вдруге хотіли в неї посвідчення. Так, так. Як потім я визвав наряд, 102 подзвонив, зателефонував. Як це вияснило, що то є откидач Ірина Володимирівна, капітан Сколівської поліції. Угу. І вона мені відмовила, чим порушила частину 18.3 закон про поліції, то по-перше. По-друге, коли вона виходила, вона почала погрожувати мені, почала тикати, почала кричати, що її треба боятися. І на що я їй відповів, ну, відповів, що яся нікого не збираю боятися, тим більше її. А то, що вона порушила мої конституційні права там за частиною 3, 22, 28, 64, що вимагала одіти маску, хоча вона не має права ніякого вимагати від людей одіти маску. Щоб ви надалі знали, що 64 стаття Конституції України забороняє, щоб якісь представники влади чи поліцейські там заставляли, примушували людей одягати маски. Тільки якщо є надзвичайний або воєнний стан. Тобто вони пропонують, вони нам можуть тільки пропонувати, але не заставляти. Заставити вони не можуть, так само вони не можуть і протоколи ніякі на вас складувати по поводу масках, а так як наші люди не дуже знають закони і ведуться, йдуть. Я зрозумів. Михайло, напевно наші люди, бо ти до кінця не розказав. Ти всередині, чим далі, це була вже, приїхала поліція і вияснилось, що ця поліцейська не у формі, просто в одежі, в простій одежі, вона, значить, є поліцейською. Далі, які дії далі були вже, коли приїхала поліція? Що далі стало? Вже другий цей наряд, який ти викликав. Що було далі? Наряд, коли прийшов, я вже у них узнав, що вона дійсно є поліцейська, що вона дійсно є там капітан Сколівської поліції, откидач Ірина. І я сказав, що я хочу написати заяву на неї, так як вона без форми, без значка, не показала мені посвідчення, хоча вона тим і порушила 18.3 закон про поліцію. Ну, мені як об'яснив наряд, що не є доречно писати на неї заяву, так як то є невелике порушення. І не треба мені того. Угу. Ну, я погодився з ними і не став вимагати писати ту заяву. І після цього вона вийшла з магазина, почала знову до мене кричати, мені тикати, що вона буде складувати на мене постанову. Вона розізлилася, правильно я зрозумів, що ви викликали наряд поліції, що ви їй розказуєте, чого вона вам посвідчення, чому вона не у формі, що вона тут робить, чому вона розпридається, і вона вирішила вам відомстити, наскільки ми зрозуміли. Якось так. Тобто вона вже вона використовує своє службове становище, я так зрозумів, вже проти вас. Так, що далі відбулося? Вона вже почала перевищати свої повноваження і... Коли вже я їй сказав тоді, добре, якщо я щось порушив, якесь адміністративне правопорушення, розпочинайте розгляд справи, ознайомте мене з матеріалами справи, я вам надам усі документи і тоді будемо дивитися. Так, супер, все згідно закону, до речі. Що вона сказала? Мені було на це відмовлено, сказала, що треба проїхати в відділення поліції. Я пояснив ситуацію, чому я не можу поїхати в відділення поліції, так як у мене залишилися діти вдома самі, і я тільки вибіг на пару хвилин там, щоб купити продукти. Я не можу. У мене була обґрунтована ситуація, ну, в зв'язку з тим, що я не міг поїхати з ним у відділення поліції. Але вона все одно настаювала, мені відмовила, хоча вона не мала права відмовити мені, вона мала розпочати розгляд справи по місцю адмінправопорушення, на мою вимогу. Мені було відмовлено.
І тоді я сказав, що я поїду з ними, якщо виписують протокол затримання, якщо я є затриманий, я поїду з ними у відділення поліції і будемо рішати подальші дії. Правильно, правильно. На це вони мені всі, як ця група, яка приїхала, Мар'ян там був у групі, так, Ірина Откидач, вони всі сказали, що ні, ви не є затримані, можете собі їхати до дітей. Ага, тобто ви не затримані. Так. Правильно, правильно. І після цих подій, через тиждень мені... Почекайте. І що далі? Секундочку, зараз кажете, що... Тобто, ви... і вони сказали все, до побачення, просто так? Так, каже, ви не є затримані, можете їхати собі до дітей. Не сказали, що... дайте, добре, скажіть, а як вони далі склали, могли скласти? Вони брали у вас якісь документи? Ні, вони ніякі, я не пред'явив документи, тому що є такий закон, та як вона мені, вона ся тому і розозлила, що я закон знаю, а вона мені ся питала, що то там упарити, що кожен громадянин під час карантину має мати при собі документи. Я їй об'яснив, так, я маю, я на автомобілі їжджаю по всій Україні, як ви думаєте, яка у їх не маю? Я маю. Ну ви мені покажіть, як, на якій підставі я вам маю показувати. Є три підстави. Вона не могла назвати ні одну підставу, на якій підставі. І ось тому вона й розізлилася. Я не надав ніякі документи, я ніде не розписувався. Тому що не було розпочато розгляд справи. Якщо б вони по закону розпочали розгляд справи, ознайомили мене з матеріалами справи, я їм сказав, я вам надам паспорт, документи, які треба. Розпочинайте розгляд справи, ознайомте мене з матеріалами справи, тоді я вам надаю так. Правильно, бо розгляд справи мав бути, друзі. Тому що в розгляді справи мали бути докази, в першу чергу, це докази їхні, де вони звинувачують людину. А вони знають, що в них нема ніяких доказів проти Михайла. І тому вони не розпочинали справу, а думали, що вони зараз його в поліцію завезуть і там його прижмуть, розумієте? Ну тут повний безпреділ поліції, повний безпреділ поліції. Михайло, зрозуміло, і ви потім вже в магазин, вони вже пішли, що там з ревізором було, яка там ситуація, що там незрозуміло з ревізором? Коли прийшло мені на суд, я до самого кінця думав, що це написала Откидач Ірина. Заяву на мене там по 173-й, по хуліганці, дону, бо так як я не був ознайомлений ні з чим. Я вже на суді написав клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, суддя ухвалив, я ознайомився з матеріалами справи, і тоді тільки я побачив, що виходить, це написала не Откидач, а ревізор. Ревізор Савчинець. Хоча мені навіть з однієї сторони трошки стало смішно, хоча я з тією жінкою навіть не розмовляв. Ні, у мене є на відео, що я її запитався, що чому ви так займаєтеся таким бандитизмом, вимагаєте у людей якісь документи, затримуєте людей, хоча це заборонено Конституцією України, так як кожному громадянину України є дозвіл пересуватися свобідно по території України, тільки якщо немає заборони суда. І ось такі у мене тільки запитання до неї були, і все. У мене більше з нею розмови ніякої не було. Мені якось трошки стало і смішно, коли я побачив, що це написала Савчинець Вікторія заяву, з якою я навіть ніяких розмов не мав. Якісь документи, ревізор, поліція, для того, що вони щось роблять. Вони перевіряли магазин, ми так зрозуміли, як то вони називали? Превентивні... Превентивні заходи. Превентивні заходи. Вони представили якийсь папір, що сьогодні тут... А скажіть мені, вони в парі працювали, ревізор і поліція в парі працювали? Так, ревізор і поліція в парі працювали. Коли я зайшов знімати на камеру, вони, у мене є на відео, вони були у складі магазину. Вони щось там робили. Я не знаю, що вони там робили. Дотить мені сказали, продавщиця дуже плакала в магазині, там, що вони там, я не знаю, що вони з нею там робили. Посвідчення, що ревізор, що та Ірина, вони давали якісь не документи? Не подали ніякі документи, крім Назара Бубнєва. Він мені тільки показав посвідчення своє, так як він був у формі. Ні ревізор, ні Откидач Ірина мені ніякі документи не показували, ні посвідчення, ні На вашу документи. Думку, що це було з їхньої сторони? Що це на магазин якийсь нальот, якийсь, що це було? Що, чого вони туди залетіли і чому це все сталося? Як, звідки вони появилися? Ну,
я думаю, що вони, то вже не перший раз у Славську, і дуже багато. Я після того, тих подій зайнявся так серйозно тою справою. І я скільки людей розпитував, що вони ось в кожен магазин приходили і знаходили якісь причини. Тобто домахувались, тобто вони спеціально так. їздять і домахуються, так. шукають протоколи, щоб виписувати, так. якесь вимагательство, якесь той придирательство і то все. Тобто придираються реально до магазинів і страшать людей, страшать продавців, підприємців, отакво сьогодні займається. Десь і ревізія, і десь ревізори, і десь і поліція. Плюс вони не мають бути разом. В них мають бути окремі машини, в них мають бути наряди на перевірки даного магазину, в них мають бути направлення, в них має бути орієнтировка, в них має бути купа всього. Вони понадівали маски, шапками позакривалися, ходять без форми, страшать в магазині, розказують. Отак сьогодні українці нас застрашили, підприємців застрашили, всіх понастрашували. Ми ходимо, не знаємо, що творимося. Чому? Тому що ми не читаємо оцей закон Конституції України, і вони з нами роблять, що хочуть. Але Михайло не та людина, Михайло читає Конституцію. Михайло тепер зараз нам розкаже, що далі вже відбувалося після тих подій. Коли прийшли протоколи вам по пошті, як, що і до чого? Після цих усіх подій, десь через неділю часу, може через 10 днів, мені прийшла одна постанова. У мене було звернення жінки на гарячу лінію, що були незаконні дії працівників поліції, так як це все почалося, ну, практично з неї, що її вигнали з магазина, не дали їй продуктів купити, навіть не дали здачу забрати, тому що вони проводять примітивні дії. І після цього мені прийшло, десь через 10 днів, так як я казав, жінці прийшло, що справа від Віктора Марочканича, що було звернення на гарячу лінію, справа розглянута. І Марочканич Віктор не побачив незаконних дій не працівників. Ну, звісно, бо вони є його рабами, так скажемо. Працівники поліції є рабами свого керівництва, розумієте? І от ті всі дії, то все лице керівництва, і це є він. Менше з тим. Давайте, далі, кажіть, що далі було? Далі було звернення, у мене було звернення австрійське головне управління поліції, в ДБР, у внутрішню безпеку Львова, на гарячу лінію Міністерства оборони. Була заява написана на Марочканича, що він є або некваліфіцірований, або покриває своїх співробітників, на мою думку. Так як він не провів по закону розслідування, не вбачив у тому, що поліцейська у громадській одежі без значка, без форми має без проводити посвідчення, без посвідчення, бо ще донині ми навіть не бачили її без посвідчення має проводити якісь там привітивні заходи, чіплятися до людей, заставляти їх одягати маски, хоча то ніхто не може заставити людину, тому що це є порушення конституційних прав. Це може людина у маску вдіти тільки по своєму бажанню. Завершуємо. Значить, є дві постанови на Михайла. Одна постанова за маску, одна постанова за, за куріння. І третій суд вчора відбувся по 173-й за що? За хуліганку. Дрібне хуліганство, то вже написав ревізор. Суд передає знову на до опрацювання, так? Так, відділ поліції. Так, дуже багато було порушень у протоколі, навіть у протоколі, що склали протокол, дуже багато було порушень. Два рази неправильно вказані мої дані, потім вони писали рапорт, переписували. Де вони дані взяли, я не знаю. Так, як мені вони сказали, що в базі Армор. Ну, якщо б вони, я на мою думку, що якщо б вони в базі Армор брали, то були б правильні дані. Я так думаю, правильно? Не знаю, де вони, що вони виписали. Ну, два протоколи Михайло не оскаржував на протязі 10 днів, тому що він почав оскаржувати зразу вищі органи, тобто не на суд, а вже зразу почав у внутрішню безпеку і австрійське відділення на працівників поліції за незаконні дії, за незаконні виписані. Зараз вже виконавча служба прислала йому листи, щоб він оплатив вже двійні розміри, подвійні. Він відмовився, і він мав написати, завтра ми підемо у понеділок, обов'язково він має вказати, що він подав заяви, і вони чекають розгляду уже відповіді з служби, вищої служби із внутрішньої безпеки.
Ну і тоді вже будемо, але ще я буду теж буде своєї сторони, з його сторони, ми будемо зараз по-новому подавати на цих працівників поліції за незаконні постанови, за незаконна 173-я. І, ну, от ту справу ми залишати не будемо, ми будемо її зараз навпаки по-новому починати, розпочинати і потрібно якось вже закінчувати з тим безпреділом поліцейським на Сколівщині. Я думаю, то по всій Україні така ситуація. Людей придушують, людей страшать, людям протоколи виписують. Люди, щоб не ходити, не судитися на адвокатів, на юристів, ідуть і платять. А поліцейські потім ідуть і заходять. Доброго дня. Ідуть. От сьогодні отака ситуація. Дай Боже здоров'я. Отака ситуація сьогодні в нас на Сколівщині. Поліція творить безпреділ, незаконні протоколи, незаконні дії. Добре, що є такий Михайло, добре, що є такий ми, добре, що є такий Ігор. І ми здаватись не будемо. Ми будемо все йти в рамках закону, згідно Конституції України, подавати вищі органи і розбиратися в даній ситуації. З Михайлом. І останнє хочу Михайла запитати. Михайло, де ти вбачаєш, що вони порушили? Які вони порушення найбільше порушили в тій ситуації, як ти думаєш, на твою думку? Порушення там почалося від самого початку, коли вийшла ця откидач Ірина, почала там грубо до мене виражатися, тикати мені, казати, що я маюся її бояти, а саме, ти каже, не боїся, я на те напишу адмінправопорушення. Все. Це вже є порушення, мої права конституційні, це вже є порушення. Так, як я наголошував, там були порушені 3, 22, 28 стаття, 64 Конституції. Потім вона порушила права про поліцію. У мене навіть є написано, що на Фейсбуку відео викладено і написано, що хамське поводження поліцейських, ну, до громадянин, їх навіть не можна назвати поліцейськими, до громадян України. І як тих назвати поліцейськими, якщо вони не знають закони навіть про себе, про поліцію, вони не читають, вони не знають, що... Не була в формі, не показала посвідчення, написала протоколи без його... Відома без його даних. Звідки вони взяли дані? Чому вони дані, його персональні дані роздають суду, виконавчим службам? Звідки вони його дані взяли? Людина, вони її не ознайомили з справою. Ну, відмовили в тим, щоб в розгляді справи. Ревізор пише 173-тє дрібне хуліганство. Це взагалі абзац. Без нього, без нікого. Ви розумієте, людина нині спокійно йде в магазин, виходить з магазину, не то криве, просто сказала своє «я», вона йде до хати, за два тижні їй буде маска, їй буде за куріння, їй буде за хуліганство. Ви собі уявіть, що сьогодні творить поліція. Це просто повний безпреділ, повне знущання з народу України. Що я ще хочу сказати, що після цього случаю дуже багато з ким я розмовляв, ну, викладено було мною відео у Фейсбуку, і дуже багато з ким я розмовляв, і дуже багато жалілися, що ця откидач Ірина десь на вулиці, в центрі, заставляла людей одягати маски. Що я можу сказати по цьому поводу? По цьому поводу, люди, не терпіть, не підчиняйтеся, бо, як я казав, навіть слідчому у внутрішній безпеці, що я того не полишу так. Сьогодні вона мене заставляє маску одіти, вимагає документи безпідставно, а завтра вона витягне ствол і буде в мене стріляти. Не лишайте того так, не з'єднуйтеся в групи будь-як, прекращайте той безпреділ їхній. Не є, не вони керують страною, не поліцейські, не депутати, не Кабмін, не президент, а керує страною громадяни України. Щоби ось це, об'єднуйтеся в групи, об'єднуйтеся якось, і я прикликаю, от багато людей, я зараз не буду їхні імена називати, багато людей, котрі мені казали, ну вони побачать і самі догадаються, що откидаючи Ірина підходила там і заставляла людей одягати маски і писала протоколи.
прошу вас об'єднуватися і... Ну що, щось, Ігор, завершення, щось ти, Ігор, скажи два слова, ти прийшов, не знаю, ну ти приблизно орієнтуєшся в тому, в тій ситуації. Я зрозумів, ну що вам сказати, згідно 64-ї, в нас, ще раз наголошую і нагадую, Конституція України, 64-та стаття, регламентує, говорить нам такі речі, що, тобто, ми можемо маску діти тільки в таких випадках, коли буде надзвичайний та воєнний стан. Це є раз. По-друге, воєнний стан. Надзвичайний стан не введений. Отже, що тоді? Маску ви можете не носити. Але це є, ще раз вам говорю, за вашим власним бажанням. Рекомендація. Так, рекомендація. Тобто, хочете носити, носіть заради, ну, для вашої безпеки. Якщо ви вважаєте, що вона вас там, від чогось убезпечить, то носіть собі на здоров'я. Є люди, які не хочуть, вони не носять. Тим самим, як можете собі вважати, як хочете, може, наражають себе на безпеку, чи не наражають, це їхнє власне життя, і не можуть ним розпоряджатися, як забажають. Так що не нав'язуйте їм свої там якісь переконання, свої бажання, побажання, примхи і тому подібне. Кожен має право на свій вибір. Наголошую. На рахунок поліції, що вам сказати? Скажу таке. Ну, їхні дії незаконні, бо згідно Конституції, вони повинні в першу чергу керуватись нею. Нею, ще раз нею, тільки нею. І на основі її вже всі інші приймаються закони та рішення. На основі її. Якщо рішення суперечить Конституції, отже рішення тоді є незаконне. Все повинно спиратись на неї. Я не розумію одного. Розумію поліцейські з тої сторони, що вони відробляють просто план. В них є задача, прошу вам, в місяць така-така кількість, така норма відробити, і вони просто примусово, як то кажуть, кидають зашморг тими постановами людям на шию. Людям раджу, одним словом, підходить товариш поліцейський, вимагає документи. Ви скажіть йому, на якій підставі я вам показати документи? На основі постанови. Постанова введена незаконно. Чому? Тому що, ще раз наголошую, воєнного надзвичайного стану немає. Отже, постанова є незаконною. Тим більше, якщо би вже так той карантин хотіли ввести, чому вони не дали подання, я не розумію, на Верховну Раду, яка є законодавчим органом, і виконавчим органом є Кабмін, і через Кабмін то все зробити нормально, в нормальному законному руслі, де є подання головного санітарного лікаря, також немає, лікар відхрестився, якщо ви слідкуєте за даними подіями зараз в нашій державі, наша держава умила руки від так званої, як вона називається, я вже забув, вакцина, від вакцини. Тобто, якщо ви колете з вакциною, вам колять вакцину, ніхто, крім вас, відповідальності не несе за наслідки, які будуть відбуватися з вами пізніше. Вам наголошую. Думайте. Так що думайте, що робите. На рахунок, ще раз, поліцейських, рекомендував би їм просто дотримуватись їхніх законів, закону про поліцію в першу чергу. Адже люди не є не бидло, не свині. Навіть з бидлом і свинями так не поводяться. Це є живі тварини. І з ними поводяться, ну, відповідно. Я так знаю, що так повинно бути. І так само є люди. Прошу, виконуйте свої обов'язки, бо тим самим ви зараз просто створюєте в суспільстві напругу, чесно вам сказати. І ця напруга може вилитись не в вашу користь пізніше. Бо тим самим ви людей спонукаєте до бунту. Я не розумію просто, що вам такий є наказ, щоб в державі створити таку зараз такий тиск, щоб держава вибухнула, а ви хочете того, я не розумію. Я думаю, що то нікому не потрібно. Потрібно триматися в правовому руслі, тільки в правовому руслі і нікуди, ні на крок більше. На рахунок лікарів, і ще хочу сказати, і тих самих поліцейських. Чому вони так підтримують ті маски? Тому що, як вам відомо всім, вони зараз мають більше 50% надбавок. Тобто поліцейські з окладом 10 мають 16 тисяч, їм 6 тисяч гривень до їх доплати. Тому вони так рвуть, як кажуть, одне місце за ті маски, за ті постанови, розумієте, так само і лікарі. Чому зараз, якщо ви бачите в соцмережах, відбуваються масові викладення відео лікарів, де звертаються, там, ведіть на звичайний стан, там маски хворі, люди мають хворі. Ковідні. Так, тому що вони також мають дуже добрі надбавки, і їм вигідно, так само, як і державі. Держава виділяє мільярдні, щоб ви собі розуміли, з бюджету мільярдні виділення на боротьбу з ковідом. Де ті мільярди, хочу вам, ну, це моє припущення, я не тверджу, але моє припущення, що ці мільярдні виділення
трошечки на їхньому рівні розкрадається мільйонами. Далі вони кидають на область, там вже розкрадається сотнями тисяч. Ті люди безпосередньо, які мають до того відношення. А тут вже по місцях, я думаю, що вони вже десятками тисяч розгрібають ті гроші. Їм вигідно. Це вони зробили зараз бізнес. Це змова. І бізнес. Світова змова. Світова так, змова бізнес. І бізнес. Це є винищення людства, я ще так вважаю. Просто тим самим, я не знаю, але моя думка, що за 10-15 років буде набагато щось гірше, ніж той самий коронавірус. Так що люди не мовчіть, не коріться. Дотримуйтесь в першу чергу Конституції та законів України. Якщо вже ж буде цей надзвичайний стан, то ми будемо так, ми вдінемо маски, все як положено, але все має бути задокументовано. Не ви собі зробили уявлення, зараз пандемія. Яка пандемія? Пандемія, коли є масові спалахи поширення гострої респіраторної вірусної хвороби. Це загальне слово МОЗ, то перепрошую, не МОЗ, а ВОЗ. ВОЗ. Вони як аргументували? Тобто вони не взяли скупки країни, одну країну взяли ніби і от аргументували, що от є, там є в даний момент пандемія. Не пандемія, пандемія, вони мали поняття слова загальна сукупність країн, от вони описали це, що є пандемія, а ви вже вихопили це слово і вставили уже в цю постанову, що раз є пандемія, все вводимо карантин і тому подібне. Ні, так не може бути. Треба спиратись на якісь... аргументи, аргументувати, розумієте, де ви хочете по нашій зараз Львівській області, я хочу звернути увагу, фіксуєте 1600 кожен день, 2000, 1800, 1300, 1500 хворих. Де є ті люди, наприклад? Я їх не бачу. Є, можливо, є, не спорю, є, можливо, це якась хвороба невідома. Я вважаю, що це є різновид грипу, бо симптоми дуже подібні, але треба вчасно лікуватись. Ще одна рекомендація людям похилого віку і людям старшого віку, це є ще моє пропущення, в лікарню раджу вам не лягати, максимально лікуватись вдома. Тому що, як свідчить моя загальна статистика, як я спостерігаю вже більше року за тим, люди, які в лікарню лягають, після того дуже малий відсоток виходять живими. Де, я вважаю, також, ну, ви самі розумієте, що. Ігорчик вже зачепив вже загальну проблему коронавірусу, пандемії, і ми вже трошки відійшли від теми Михайло, безпреділ поліції, ну нічого, він добавив, що то, що твориться зверху, воно якраз нині спонукає поліцейських робити оті незаконні дії, тобто створювати тиск в суспільстві для нас, тим самим, ну, щоб позакривати всіх людей, а вони будуть в той час робити те, що будуть хотіти. Ну що, хочу сказати вам, що ми не здаємося. Ми зараз тільки починаємо заново, будемо зараз розпочинати різні запити подавати. Я буду подавати запити, Михайло буде, ми зараз будемо радитись. Зараз, завтра приїжджає Остап Стахів, ми ще на ту тему поговоримо. Ми стаємо вільними журналістами, Михайло вже з нами в команді. Приєднуйтесь до нашого руху, до Остапа Стахіва і... Не мовчіть. Зброя ваша – це Конституція України, зброя ваша – це мобільний телефон. Де би що не стається, ви зразу відчуваєте, що щось не так, включаєте відео і знімаєте. Повірте мені. Саме так, це є ваша зброя, як то кажуть, невідкидний аргумент пізніше на ваш захист. Бо не маючи фото-відеофіксації чи підтвердження ваших дій чи дії з боку поліцейських, ви пізніше, ну, не підтвердивши ті наміри, які були, ну, по відношенню до вас застосовані, ви їх потім не підтвердите і ви будете неправі. Тобто все знімайте на відео. На відео, все тільки відео, зразу, в разі чого відео і все. І тоді буде все в порядку. Об'єднуйтесь, дзвоніть до мене, дзвоніть до нас. Якщо вас десь зупинила поліція, якщо вас десь ваші права і свободу десь вам не пускають, заставляють, щось не так ви відчуваєте, дзвоніть. Дзвоніть до нас, пишіть в месенджер, пишіть приват, пишіть в Фейсбук. Ми обов'язково вам допоможемо. Ми зараз вже з Ігорем і вже будемо з Михайлом, ми зараз будемо займатися, будемо як правозахисники, ми зараз будемо допомагати, в нас є юристи, в нас є адвокати, в нас є теж правозахисники всієї України, і ми зараз будемо писати, і ми будемо звертатися, і це бездіяльність поліції, бездіяльність влади, бездіяльність отої всієї системи, будемо ламати, тому що вона йде проти людей, проти нас, проти народу, і наші права, десь нас вона ущербляє. От так, так що бувайте здорові,
Наостанок скажи щось, Михайло. По поводу цього задумайтесь, люди, щоб не йти їм на поводу ні поліцейським, ні кому. Відстоюйте свої права, об'єднуйтесь, бо я казав, що мені багато людей казали, що в них такі случаї були, але лишилися в стороні. Не платіть нікому, не йдіть на поводу і задумайтеся. Допустим, кожен може сісти, подумати собі, скільки у мене було знайомих, скільки у мене там родичів, скільки знайомих там померло від коронавірусу. У мене, в принципі, 0%. А скільки обштрафувало людей по поводу цього коронавірусу? Дуже багато. Куди не оглянеш їх? Куди не оглянешся, всяди штрафи, штрафи, штрафи. Оце все зробилося для того, щоб пресувати людей, щоб вимагати, ну, платити гроші, чи в казну, чи куди там. Я тільки на вас виписують постанови, протоколи, я вас прошу. Є 10 днів на оскарження. Не мають права, вибачте, Вова, тебе перебив. Так, вони не мають права. Документи але можете не показувати. Документи показуєте тільки в тому випадку, коли є надзвичайний бов'яний стан. Тоді це єдиний випадок, коли потрібні документи. Інакше ні. Не складають на кого хочуть. На там Рябошапка Петро Іванович, на кого собі забажають. Там це їхні припущення і там тому подібне. І це я вважаю, що це постанова незаконна, бо оскільки згідно закону постанова має складатися відповідно повністю ініціали, прізвище, ім'я по батькові, дата народження і все тому подібне. Це має бути в законному порядку. Не просто від руки взяла собі, я хотіла, написала того, значить буде це. Ні, так не буде. Так не має бути і так не буде. Дорогі поліцейські наші, і припиніть, будь ласка, займатися безпреділом, як говориться. До речі, за базар хочу вам згадати продуктовий. Перестаньте пускати по карусель, людей по каруселі з тими постановами. Нині ти на тебе постанову, завтра на тебе постанову, післязавтра на тебе постанову. Перестаньте тим теж займатися, я вас дуже прошу. І будьте обачні, базарники, ще раз вам говорю. Ніякі документи нікому не показуйте, бо немає на цього зараз жодних законних підстав. Ще раз говорю, маску так само. Хочете носіть, це є ваше право. Хочете не носіть, це є ваше законне право. Все, на тому крапка. І більше нічого бути не може. Ну що, дзвоніть. Тільки що стається, в Сколівському районі вже є правозахисники. Це є Володимир Явдик, Ігор Опришко, Михайло Дівенець. Так що нас є багато, яких ви не знаєте, які нам радять, які нам розказують, які згідно закону юридично нам підказують. Так що ми не одні, на Сколівщині з'явилися хлопці, з'явилися справжні правозахисники, які не бояться поліцію, які не бояться суд, прокуратуру, бо тому що в нас нині немає ні юриста, ні адвоката, який сьогодні піде проти поліції, а ми йдемо нині проти цієї системи. Так що дзвоніть, підписуйтесь до нас, приєднуйтесь, ставайте вільними журналістами від Остапа Стахіва. Завтра 12-та година в місті Сколи біля озера Остап буде. Так що скористаюсь моментом, приїжджайте, почуєте самі його, побачите наживо, ми будемо їздити по селах, якщо десь треба до вас приїхати, ми обов'язково приїдемо. А Михайло, ми тільки розпочинаємо, так що поліцейські, знайте, що зараз будуть скарги, будуть на вас заяви, тому що за ваші дії, оті, які ви сьогодні творите. Ну що, бувайте здорові, слава Україні, героям слава. З нами Бог і з нами правда. До зустрічі. Слава.